Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. Ось сьогодні у нас бандероль з аукціону Віоліки. Я трохи виціную марки і на аукціоні Віоліки там. Тут у нас такий ось конверт із різними марками. Так, я коліціоную, які мені подобаються. В принципі, одного напрямку в мене немає. Збираю марки. Ну, звичайно, я збираю марки ось такі. Це за чот. Цвітки. Перенесу по футболу, Італія, 90-й год. Ось такий ось блок піде до мене в колекцію. Колекціоную я, в принципі, блоки. Ось такі першим. Ну і марки. Даний лот я придбав по ціні, ви можете побачити в описі, перейти по ссылці і побачите, наскільки був куплений даний лот. Ось ще один такий ось блок. Супер, люблю я блоки. Поки для мене в моїй колекції просто будуть зачетні. Шикарний блок. Австралія, научне сотрудничество, от Антарктида. Такий ось просто шикарний блок. Ну і тут різні-різні марки, різну тематику. Я думаю, це дуже швидко не передивитися. І, звісно, так як я роблю, це не треба робити. Треба все акуратненько робити і акуратненько розкладувати в альбоми. Ось такі ось різні. Хто колекціонує марки, там просто Аукціон Віоліки, це просто клондайк для марок. Ось такі ось, то тож, також, типа, міні. Пташки, ще один такий ось є. Ось, можна сказати, наборчик просто шикарний. Такий я люблю, як вони тако цілі і порвані. Шкода, що всі, звісно, марки порвані. Дуже багато ось таких ось марок. Всі перший раз таки бачу марки, чесно говоря. Що за марки? Ось такі цікаві марки, детальність, ну я потім це все розберусь. Ось, дійсно, на космічну тему, ну різні-різні марки є, різного характеру. Ці марки, як чесно говоря, якісь марки є пошкоджені, які вже, в принципі, шкода, що пошкоджені не являють ніякої колекційної цінності. Ось така сама пошкоджена, десь вони були. Комусь в такому місці склеєні між собою. Також ось така марка 73-го року. Пам'ятник ансамбль. Так. О. Сім'я Ульянових 1879 год. Цікава марка. Вона навіть рідкісна, ну, багато є такі ось кораблі, теж пошкоджені, на жаль, нічого вона вже не коштує і колекційної цінності немає. На цьому наше відео будемо завершувати, хто не підписався, підписуйтесь, буде ще багато цікавих лотів, цікавих думаю, буде ще багато цікавого. Прошу вас підтримати, лайк, писати коментарі, задавати.